Ford Focus 27600. Шкода 30000. Шкода, шкодулка. Дивимося, це у нас Ford Fiesta 24000. Шкода. Ford 47. 35. Мій улюблений Мерседес стоїть ззаді. Сейфті. Красавчик. Ні, це чиїсь власний. Кабріолет. БМВ. Це Мерседес теж. Так круто, одним словом. Їдемо далі, там цікавіше спереді. Вау, яка крута машина. Офігеть. Це просто щось. Вау, це просто не машини, а каска. Лінкольн. Яка красавиця, це просто немає слів. Ягуар. Ангельська лімузина. Якийсь краш-тест, мабуть, ДТП. Поїхали далі. Тут у нас Порше. Там просто бомба. Я в захваті.